За словами заявників, вони перевозили готівку з Тернополя до Києва на автомобілі «Дача Логан». Поблизу села Ліски дорогу їм перегородила «Шкода Октавія» без номерних знаків. З неї вийшли четверо зі зброєю. Нальотчики зникли разом із грошима. Свідків пригоди немає. У міліції їх шукають, відтак усі, хто може підтвердити версію перевізників або ж навпаки спростувати її, просять звернутися за телефонами, що вказані на екрані. Якщо ви у середу, 14 серпня, з 10 до 11 години 30 хвилин ранку проїжджали у даному напрямку, бачили або зафіксували на відеореєстратор автомобілі «Дача Логан» та «Шкода Октавіа», телефонуйте у Збаражі, код 03550, на телефон 2-12-45, мобільний телефон 067-301-1109 або телефон 102. Правоохоронці гарантують анонімність та нагороду за будь-яку важливу інформацію, яка допоможе у розкритті цього резонансного злочину.